чому Трамп оголосив війну Твіттеру і як Іспанія 10 днів згадуватиме жертв коронавірусу. Мене звати Юлія Осьмак і в етері 4-го час чужоземних ЗМІ. Розкаялися. Французький часопис «Le Monde» виправив помилку з російським Кримом. Мовиться про інтерактивну мапу про поширення коронавірусу. Напередодні, коли навести на півострів, активовувалися кордони Росії. Після розголосу посольство Франції в Україні розмістило у своєму твіттері повідомлення, що офіційний Париж не визнає та не визнаватиме анексії Криму і підтримує відновлення територіальної цілості України. Сьогодні французьке видання хибу переробило. Тепер наш Крим, загарбаний росіянами, на ній знову прилучився до України. Твіттер уперше позначив серію дописів Дональда Трампа як такі, що суперечать фактам. Про це розповідає видання The Guardian. Американський президент написав, якщо вибори проводити поштою, фальсифікацій не уникнути. Соцмережа оздобила цей твіт позначкою для користувачів. Інформацію варто перевірити. А ще залишила посилання на дописи від провідних ЗМІ. Ще й тих, кого сам Трамп називає брехливими. Менеджер передвиборного штабу Дональда Трампа Бред Парскейл засудив дії твіт. Обурився і президент. Мовляв, мережа втручається у вибори. На тлі коронавірусу у Штатах дедалі частіше пропонують розширити можливості для голосування поштою та в інші заочні способи. Трамп втручається. Зазначу, Колорадо, Гаваї, Орегон, Вашингтон та Юта вже кілька років голосують переважно поштою. Як зазначають фахівці, фальсифікація бюлетенів відбувається вкрай рідко. До слова, Твіттер змінив свою політику боротьби проти дезінформації на початку травня. Сполучені Штати Америки готові запровадити нові санкції через газогін «Північний потік-2». Про це посол країни в Німеччині Річард Гренел розповів в інтерв'ю тамтешньому виданню «Гендельсблат». Наскільки жорсткими можуть бути обмеження, він не поточнив. Журналісти припускають, може йтися про штрафи для компаній, які постачатимуть спеціальне обладнання для прокладання труб. Крім того, Гренел закликав федеральний уряд переосмислити свою політику щодо Росії. Мовляв, Німеччині слід припинити годувати звіра, тоді як НАТО не дістає достатньої фінансової підтримки від німецької сторони. До слова, заяву про нові обмеження США проти російського газогону могли викликати повідомлення про російського академіка Черського, який нині пришвартувався в німецьких водах, адже судно має технічні можливості продовжити прокладати «Північний потік-2». В Іспанії 10-денна жалоба за всіма загиблими від коронавірусу. І вона – найтриваліша в історії демократії від 1978 року. Про це повідомляє The Local. Як розповідає іспанське видання «Венте Мінутос», по всій країні на будівлях і кораблях приспустили прапори. У середині офіційних установ усі символи країни пов'язали чорними стрічками. А в Мадриді встановили монумента на згадку про тих, чиї життя забрала пошесть. Як зазначає видання, до оголошення жалоби влада затвердила відповідну декларацію, адже в Іспанії нема спеціального закону на це. Нагадаю, нещодавно Міністерство охорони здоров'я Іспанії переглянуло кількість смертей від коронавірусу і зменшило цифру на 2 тисячі осіб. Офіційно їх 26 тисяч 834. Це один з найбільших показників у світі. Учені розробили антитіла, що нейтралізують коронавірус. Про це пише журнал Nature. Із плазми тих, хто вже перехворів на COVID-19, мікробіологи з Китаю виділили два антитіла, які ефективно борються проти цієї недуги. Вони описали всі їхні характеристики. Це дасть змогу виробляти антитіла за лабораторних умов і навіть у промислових масштабах. Випробовування поки що провели на мавпах, але підсумки дуже обнадійливі для лікування коронавірусу у людей. Щонайменше, як тимчасова вакцина для захисту здорового населення. Принц Гаррі та Меган Маркл у фінансовій пастці і навіть просять допомоги у батька, принца Чарльза. Те, що подружжя у скруті, стверджує видання The Times Hub, посилаючись на свої джерела. Подейкують, що Гаррі навіть продав три свої мисливські рушниці, за що вторгував 180 тисяч доларів. Крім того, на парі висить величезний борг за ремонт їхнього маєтку у Лондоні. Це майже 2,5 мільйони фунтів стерлінгів. Непереливко герцогам Сасекським стало після того, як вони скандально відмовились від королівських
американських привілеїв і повноважень. Із Великої Британії ці двійко спершу переїхали до Канади, а потім до Сполучених Штатів Америки. Саме в Каліфорнії настали непрості часи, припускає видання. Адже у принца Гаррі нема постійного джерела доходу. До того ж, він ніде не працює. А Меган Маркл, як колишній акторці, уже ніхто не пропонує зніматися у фільмах чи рекламі. Як розповів інсайдер, пара очікувала, що платники податків і далі сплачуватимуть рахунки за них. Але марно. Джоан Роулінг випустить нову дитячу книгу. І це вже буде історія не про пригоди Гаррі Поттера. Так розповідає видання The New York Times. Британська письменниця вперше опублікує казку під назвою «Ікаборг». Її вона писала понад 10 років. За словами самої авторки, планувала видати цю казку після виходу останньої частини про Поттера 2007 року. Але зрештою передумала. Донині рукопис лежав без діла на горищі. Спершу написане виходитиме в інтернеті, на спеціальному сайті. Власне, там уже доступні два перші розділи. Інші поступово публікуватимуть упродовж 2 місяців. А ось друком книжка вийде не раніше від листопада, після чого її перекладуть іншими мовами. Події твору розгортаються у вигаданому світі і розповідають про правду та зловживання владою. Письменниця каже, теми в її розповіді можуть стосуватись до будь-якої доби та країни. Джоан Роулінг також звернулась до своїх юних читачів із проханням присилати їй малюнки, які би в майбутньому стали ілюстраціями до твору. Японські науковці розробили прилад, що дає змогу відчути смак їжі. Про незвичайний винахід пише видання The Daily Mail. Пристрій називається синтезатор Норимакі. Діє таким робом. Електричні стимуляції певних зон язика допомагають відчути будь-який із 5 основних смаків. І це без реальної їжі. В основі гаджета – електроліти – речовина, яка проводить електричний струм. Впроваджені у 5 гелів, які контролюють інтенсивність 5 смаків – кислого, солодкого, гіркого, солоного та умамі – смак високобілкових речовин. Автори розробки переконані, їхній винахід знадобиться авіапасажирам, які просто в леті зможуть насолодитись віртуальним стейком або морозивом. А ще гаджет буде корисним людям, які прагнуть схуднути і контролювати вагу. Або, скажімо, для тих, кому через хвороби заборонено сіль. Вони зможуть їсти їжу, яку синтезатор Норимакі приправить дрібкою соли віртуальної. Ну а ця новина для тих, хто вперто сподівається провести літо поза батьківщиною. Туреччина заявила, що готова відкрити свої кордони, які нині замкнено через коронавірус, для регулярних рейсів з України вже 1 липня. Про це повідомляє портал «Туризм Гунцель». Крім нашої держави, цього дня Туреччина на розпач розхристає свої межі також для Китаю, Молдови, Узбекистану, Білоруси, Канади і Швеції. А от від 10 червня запустить авіарейси для Багрейну, Болгарії, Катару і Греції. Останні, з ким Туреччина відновить авіасполучення, будуть Сполучені Штати Америки лише 1 вересня. Діяльність людини на землі загрожує масовому вимиранню тварин. Найгірше становище на Близькому Сході, у деяких куточках Африки, в Індії та на островах Карибського басейну, де практично відсутній екологічний контроль. На сполох б'ють учені з Великої Британії, США та Ізраїлю, розповідає Nature Communications. Пояснюють, для моделювання майбутньої катастрофи обрали плазунів. Адже вони надто прив'язані до своїх місць проживання і першими страждають від знищення природи людиною. Кажуть, аналіз показує збагнений масштаб втрат. До прикладу, концентрація видового розмаїття рептилій збігається з місцями підвищеної активності людини. І конкуренція для них згубна. В історії вже було 5 масових вимирань, коли з лиця планети щезло до 75% біологічних видів. І якщо людина й надалі створюватиме нестерпні умови для їхнього існування, не за горами 6-та хвиля. За прогнозами науковців, вже незабаром Земля може попрощатися із панголінами, мадагаскарською руконіжкою і тапірами. І це все на сьогодні, а про найцікавіші події у світі і що про них пишуть наші закордонні колеги, я розповім уже завтра. Живий етер на 4-му тим часом триває і далі час новин, тож не перемикайте.